сьогоднішній день в Миколаївській області 315 дітей-сиріт, а це вдвічі менше, ніж декілька років тому. Але ця цифра змінилась не через те, що дітей стали масово всиновлювати, а через те, що вони випускали зі шкіл-інтернатів. А результати нашого опитування показали, наскільки готові миколаївці на всиновлення. Ні, у мене є свої діти, я поки не готова. Можна було б, але, звісно, государство не дає ні грошей, ні дому нет людям потішити. Нет, я сам ребенок. Нет. У нас свои есть дети, зачем нам чужие? У каждого ребенка есть своя мама. Нет, воспитание это... детей мама должна заниматься. Понимаете, почему сегодня мамы бросают детей? Это уже второй вопрос. Мне сложно ответить, у меня свой очень маленький, я еще со своим не могу лад найти, поэтому не могу вам точно сказать. Я сейчас не дам ему достойную жизнь, но в целом, да, планирую, конечно, интересно. Страна должна, во всяком случае, помогать сиротам. Какие методы, я пока не готова ответить. Но я считаю, что люди, которые могут и которые нуждаются в детях, которые не могут иметь своих детей, я думаю, они могут усыновить. Политики вообще с дороги не могут сделать, что говорить уже про детей. Надо меньше воровывать этих сирот, и все будет хорошо. Нельзя просто прийти и взять ребенка. Нужно пройти очень много документов. По-моему, это все делается для того, чтобы не взять ребенка больше. Добрий вечір, шановна громада. Добрий вечір усі, хто сьогодні зібрався по цей бік екрану і по той, хто нас дивиться. Усім вам доброго вечора. І, як ви зрозуміли з нашого сьогоднішнього опитування, мова у нашій програмі піде про дітей-сиріт, про сиріт при живих батьках, про умови життя цих дітей в інтернатах, про те, взагалі, чи можна чимось зарадити тим, хто потребує нашої допомоги? Чи виключно тільки усиновлення є вирішенням такої проблеми тих дітей, що лишилися без батьків? Сьогодні ми будемо говорити про це, про багато іншого. Повірте, буде дуже цікаво. Сьогодні у нас є люди, які можуть розповісти про свій власний досвід. Є люди, які безпосередньо фахово займаються цими проблемами. Отже, дивіться, як завжди буде цікаво, буде інформативно, буде дуже корисно. А зараз Віолетта Рутюнян, моя співведуча, представляє наших гостей. Будь ласка. Дякую. Добрий вечір, миколаївці. Отже, сьогодні у нас в гостях Олег Гускін, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Будь ласка, візитівку. Олег Гускін, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Має 20-річний досвід роботи із захисту прав дітей. Олег Гускін розпочав свою роботу в системі служб у справах дітей в 1995 році на посаді спеціаліста служби у справах неповнолітніх. З 2000 року призначений на посаду заступника начальника служби. З вересня 2017 року виконує обов'язки начальника служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Тетяна Леренкова, головний спеціаліст служби у справах дітей Миколаївської міської ради. Будь ласка, візитівку. Тетяна Леренкова, головний спеціаліст служби у справах дітей Миколаївської міської ради. У 2001 році закінчила МДПІ імені Белінського. Нині Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського. Факультет дошкільне виховання. У 2006 році отримала другу вищу освіту за спеціальністю адміністративний менеджмент. Свою кар'єру почала вихователем дитячого садочку. З 2000 року працює в службі у справах дітей. А також Павло Шульга, голова правління громадської організації «Світанок мрій». Будь ласка, візитівку. Павло Шульга, голова правління громадської організації «Світанок мрій». В Харківському автотранспортному університеті здобув спеціальність економіста, юрист за другою освітою. Сьогодні студент Києво-Могилянської академії на факультеті «Основи соціальної роботи з дітьми та сім'ями». Має будинок сімейного типу, в якому 8 діточок, 7 з яких прийомні. –
Отже, ви вже можете, вже знаєте, хто у нас сьогодні у гостях. Наші експерти представляться згодом, коли приєднаються до нашої дискусії. А зараз традиційна хвилина для кожного з наших гостей, для того, щоб поговорити, визначитися, тобто з тим найголовнішим, про що вони збираються сьогодні говорити протягом 2 годин. Ну, ви до мене найближче, будь ласка, Павло Олександрович. Будь ласка. Доброго вечора. Стосовно опитування, в області налічується 3069 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Майже всі вони перебувають в сімейних формах виховання. І лише 315, що саме прозвучало в опитуванні, знаходяться в інтернатних закладах. Але не всі ці діти – ті, які потребують влаштування в сім'ю. Більше, ніж 113 дітей – це діти, які під опікою, але знаходяться в інтернатних закладах, тому що це спеціальні інтернатні заклади, вони потребують ці лікування чи інше. Тобто близько 200 дітей дійсно потребує влаштування в сім'ю, але це діти в основному старші, дорослі діти. Стосовно усиновлення, у нас в області 45 сімейних пар, які бажають усиновити дитину. 8 з них бажають усиновити дитину до 1 року, 25 сімейних пар бажають усиновити дитини до 3 років, інші до 10. Тобто старших дітей бажаючих усиновити, на жаль, немає. Дякую. Будь ласка, ваша черга. Під час опитування прозвучала така річ, що мати, кожна дитина має свою матір, яка повинна опікувати цією дитиною, виховувати її. На жаль, не всі діти мають можливість мешкати зі своїми рідними матусями. В службі у справах дітей Миколаївської міської ради я переймаюся питаннями прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Коли я прийшла на посаду, в місті існувало 3 прийомні родини, жодного ДБСТ не було, і в цих родинах виховувалось 4 дитини. На теперішній час у нас в місті 13 прийомних сімей, 7 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується разом 77 дітей. Тому сьогоднішня зустріч дуже важлива для мене, я вважаю, що в місті є перспективи, тому дуже цікаво послухати експертів і щось корисне отримати для подальшої роботи. Дякую. Ну, дуже цікаво, що розповість Павло Олександрович, бо він, не будучи, так би мовити, таким дипломованим фахівцем, все ж таки впроваджує на власному досвіді новітні форми роботи з дітьми, що лишилися без батьків. І я думаю, що ось те, про що каже Тетяна Валеріївна, воно обов'язково тут сьогодні буде обговорюватись. Будь ласка, Павло Олександрович. Да, всем добрый вечер. Я также рад сегодня быть на этой передаче. Я мечтал о том, что мы обязательно ее проведем. И знаете, я очень благодарен вам, Ярослав Владимирович, за это. Я скажу о том, что на сегодняшний день я глубоко убежден, что сиротство – это наша слабость, это то, чего не должно вообще существовать в принципе, и слова такого не должно быть в нормальном обществе человеческом. Поэтому однажды мы приняли решение сделать с супругой этот шаг, принять детей в свою семью, сирот. И на сегодняшний день я глубоко убежден, что все эти возможности, которые сегодня государство открывает для нас, и это прекрасно, что в нашем государстве сегодня реформа в этой сфере, деинституциализация, и мы сегодня будем говорить о важных направлениях, о семейной форме воспитания и о том, что мы должны это все вместе сделать. Дякую. Для того, щоб зрозуміло було, про чому ми почали говорити про цю проблему, ну, нібито, хто хоче, може усиновити дітей, хто не може, якщо немає можливості саме усиновити, ну, зараз є тут інституція, така форма, як наставництво, нібито можна таким чином підключитися. Ну, держава нібито дбає, нібито якісь гроші виділяються. Ну, чому б здавалося про це взагалі так серйозно говорити, адже сироти вони справді були завжди, на жаль. Втім, коли ми дізналися, з якими проблемами їм доводиться стикатися, ми вирішили, що треба справді бити на сполох, треба робити цю проблему, виносити цю проблему на громадське обговорення, треба, щоб якомога більше людей знали, бо я впевнений, після сьогоднішньої програми дуже багато з тих, хто нас дивиться, обов'язково змінить свою думку щодо того, чи
існують справді чужі діти, і чи справді не треба, якщо у тебе є своя дитина, думати про того, хто матері немає, але йому просто не пощастило, ну що ж тут поробиш. Давайте подивимо сюжет, який підготувала для початку нашої програми Віолетта Рутюнян. Будь ласка. Проблема соціального сирітства в Україні, на жаль, актуальна. Близько 70 тисяч дітей в нашій державі є сиротами не тільки внаслідок смерті батьків. Часто діти стають сиротами при живих батьках у разі позбавлення батьківських прав, перебування у місцях позбавлення волі або відмови від дітей при народженні. А є ще й такий варіант, про який мало хто й подумає. Жінка народжує дитину, отримує допомогу при народженні у розмірі 10 тисяч гривень, а вже потім відмовляється від неї, поклавши її на подвір'я будинку малюка. Але й після, так би мовити, порятунку від матері в лапках, життя малечі зазвичай не надто радісне. Дитина рідко отримує нову люблячу родину. Дуже часто вона опиняється в інтернаті. Семья, даже замещающая семья, лучше, чем учреждение. 100 раз. Какое бы это учреждение напакованное бы не было, какие бы там подарки, спонсоры и условия жизни и отдыха за границей бы не было. Только семья или семейная форма может дать ребенку ощущение того, что нужен. За стінами цих закладів можуть відбуватися такі речі, від яких волосся просто стає дибки. Зґвалтування, 12-13-річні дівчата, які втрачають цноту, діти з особливими потребами, яких не випускають на вулицю. Але про такі випадки ніхто не дізнається, адже це майже в'язниця. Варто згадати скандал навколо Миколаївського інтернату номер 5. Директор приховав від міліції заяву вихованки про зґвалтування. Після цього ще кілька дітей зробили заяви про те, що директор з них знущався та примушував працювати у себе на господарстві. Говорити голосно, на такі теми діти наважуються, переважно тільки після випуску з інтернату. Всіх дітей обзивав дегенератами, дебілами. Мене директор брав собі на огород, убирати. З уроків знімав. Багато хто з таких дітей після інтернату поступають до училищ, аби гарантовано отримати спеціальність і працевлаштуватися, як представники соціально захищеної верстви населення. Але і там вони стають об'єктом маніпуляцій. Після закінчення училища, вони 2 роки навчаються, після училища проблема номер 1 – це житло і робота. Вони не одержують. Я думаю, і 100%, може процентів 5 попадає, що одержують житло. Общежиття і роботу. Це основна проблема. Після училища вони нікому не потрібні. На початку життя цих дітей зрадили батьки, а потім й держава. Після закінчення училища сироту зобов'язані працевлаштувати. Та чи називається це працевлаштуванням? Те, що робить керівництво училища. Отже, схема така. Училище домовляється з підприємствами працевлаштувати на місяць сироту, начебто на випробовувальний період. А вже після першої зарплати з ним прощаються, не приховуючи, що це була домовленість лише на місяць. Тим часом керівництво училища позначку поставило, що такого випускника вони працевлаштували. План виконали. Доки влада не підтримує дітей-сиріт і не змінить законодавчу форму їх виховання, знущання та порушення прав дітей в інтернатах триватимуть. Отже, проблему поставлено. У нас є в студії Оксана Корсак, яка, власне, і порушила цю проблему 5-го інтернату. Свого часу вона жила собі багато ворогів, навіть серед тих, хто, здавалося б, мав би захищати цих дітей. І навіть на сьогоднішню програму певна частина тих, хто тут, ну, просто, як мені здається, просто зобов'язаний був би бути, бо піде мова про ту справу, якою вони займаються, вони тут вирішили не з'являтися, бо, ну, напевно, що ви, пані Оксано, якась занадто для них серйозна перешкода на тому, щоб спілкуватися про проблеми сиріт. Що ж там відбувалося і в якому стані зараз все це знаходиться? Бо, наскільки мені відомо, це вже не перший рік триває вся ця історія, і вона якогось такого логічного кінця так і не добігла. Ну, логічний кінець, надіємося, в ближайшем будущем буде. Сейчас то, что я увидела, вам спасибо, очень ёкнуло, поверьте. Я этот день не забуду никогда, 19 января 2015 года. Сейчас на стадии открыто 3 производства, объединены они в одно по отношению к бывшему директору
который сейчас восстанавливается, завтра снова заседание в корабельном суде в 13:30, он восстанавливается в должности. К сожалению, суд почему-то не хочет брать во внимание все то, что было, и нарушения фининспекции, которые были доказаны, около 2 миллионов, и физическое насилие, сексуальное насилие, которое было в интернате. Очень больно сейчас было смотреть кадры на мальчика Романа, которого он обвинил тогда в изнасиловании. Изнасилования никакого не было. Это была манипуляция со стороны директора для того, чтобы он забрал заявление, с которым он пришел в наши организации. Да, и вам спасибо, что вы напомнили, что занималась этим не я одна. И жаль, что многие ребята сейчас сошли с дистанции. Это и Денис Жела, те, кто начинали, Татьяна Локацкая, я, Виталий Евченко, Игорь Блажко и Дмитрий Макс. Сейчас, к сожалению, единицы, кто дальше продолжает ходить в суды, обивают пороги прокуратуры и всех возможных правоохранительных органов для того, чтобы довести дело до логического конца. В первую очередь, это не цель моя или там Татьяны, это... Я считаю, очень необходимо для тех детей, которые к нам обратились, и мы обязаны довести дело до логического конца, чтобы дети знали, что если не обратились, они получат эту помощь, и виновный будет наказан. Этот Роман, он ничего не совершал. Мы потом нашли эту девочку, якобы, которая написала заявление. И она подтвердила, что к ней обращались из интерната, по-моему, завуч, с просьбой написать такое заявление. Он отказался. Вернее, эта девочка отказалась, и поэтому это заявление оказалось фикцией. Сейчас он, к сожалению, находится в местах лишения свободы, так как директор добился своего, он путем морального давления и финансовой ему какой-то подпитки заставил его все-таки заявление в полиции забрать. И спустя какое-то время, дабы этот человек уже не нужен дальше для бывшего директора как свидетель, он сейчас находится в местах лишения свободы. По какой статье, я, к сожалению, вот не знаю. Вот спрашивают, а когда назначен очередной суд? Завтра в 13:30 корабельный суд. Благодаря главе облсовета мы 2 недели назад, не 2 недели, наверное, месяц назад, мы присоединились к этому делу и выступаем третьим лицом. И завтра впервые будет юрист облсовета также в суде доказывать, почему этот человек не имеет права восстанавливаться в должности. Дякую, пані Оксано. Я нагадую нашим глядачам, що нас можна дивитися не тільки по телевізору, йде пряма трансляція на сайті МТРК ТВ, тобто сайті нашої телекомпанії, на Фейсбуці, на сторінці ток-шоу «Контраргумент» також можна подивитися пряму трансляцію. І якщо у вас є якісь зауваження, якось зараз питання вже задаю, то, будь ласка, пишіть мені в особисту скриньку Ярослав Індиков латиною. Я все, що отримую, обов'язково тут озвучу. Нам дуже важливі ваші коментарі. Будь ласка, звичайно, лишайте ваші коментарі під стрічкою, ну, я маю на увазі на ток-шоу, на сторінці ток-шоу «Контраргумент». Також там йде трансляція на сторінці телеканалу «Миколаїв» на Фейсбуці. Нам важливо знати вашу думку. Втім, мені, якщо ви хочете, щоб ці коментарі були озвучені або якісь запитання, то, будь ласка, краще пишіть у особисту скриньку, так я скоріше їх побачу. Павло Олександрович, будь ласка, я думаю, що у вас є що сказати. Ну і також я хотів би усіх наших гостей зараз по 2 хвилини послухати. Почнемо з вас, будь ласка. На самом деле, если говорить о том, что только что озвучила пані Оксана, то страшная дикость, и мы готовы тоже со своей стороны присоединиться любыми путями, сегодня поддерживать, потому что на самом деле никто не, еще не, никак мы не избавимся, и сколько времени пройдет, неизвестно, от коррупции, от коррупционных схем. Но что касается детей, здесь я уверен в том, что беспроигрышно, здесь нужно просто идти до конца. На сегодняшний день в Украине около 106 тысяч детей-сирот и детей, позбавленных батьківського піклування, да, українською. Из них только 8% могут быть усыновлены или размещены в какие-то семейные формы пребывания. Остальные дети – это дети, которые имеют сегодня родителей. И на сегодняшний день, может быть, забегая вперед, скажу, что есть уже, я думаю, что все, что только можно было, уже на сегодняшний день есть. Все программы, есть законы, есть положения. На сегодняшний день это наставничество, как прекрасная форма для того, чтобы взрослые люди, те, кто сегодня говорят, вот мы видели интервью,
журналисты на улице говорят о том, что ну, невозможно детей принять, потому что свои дети или еще там какие-то переживания. Есть возможность сегодня не принимать ребенка в свою семью. Есть возможность стать всего лишь по закону на 4 раза в месяц на протяжении одного года, стать ему прекрасным взрослым другом, помочь ему социализироваться, профориентироваться, ну, простыми словами, стать человеком, который ребенку, который элементарных вещей не умеет и смотрит на будущее как на большой ужас, переживая вот такие вот ситуации в интернатных учреждениях, стать для него тем человеком, который просто-напросто расскажет, как жить, что делать и научит элементарным вещам помочь. Дякую. Татьяна Валерьевна, будь ласка. Спасибо. Понимаете, вопрос настолько серьезный, что даже больно смотреть, конечно, на кадры, которые показывают несчастных детей в интернате, хотя ну, по роду своей работы мы часто бываем в интернатах, и ситуация там поменялась, и тот же Кофтун, который сейчас комментировал, он за несколько лет, как он стал директором второго интерната, ну, очень преобразилось учебное заведение, и материальная база, и дети стали лучше выглядеть. Но проблема остается. За 9 месяцев этого года только по городу Николаеву 76 детей потеряли родные семьи. И там единицы, когда детки стали сиротами, ну, в силу неизбежного смерти родителей. В основном это так называемые социальные сироты. Это дети, которые лишились родительской опеки. Поэтому работа служб по делам детей настроена все-таки на предупреждение социального сиротства. Мы очень активно работаем с теми детьми, которые воспитываются в семьях, где родители уклоняются от выполнения своих функций. На сегодня службы плотно работают. У нас на учете 92 таких ребенка. Работаем с детками, работаем с семьями. И в этом нам очень помогает Центр социальных служб для семьи, детей и молодежи, потому что они сопровождают эти семьи. Помощь юристов, помощь психологов. Я считаю, что в городе создана команда, которая, ну, в силу своих возможностей выполняет работу по предупреждению именно социального сиротства. Но проблема как таковая есть, поэтому развивать именно семейные формы устройства детей необходимо. Потому что правильно, никто, никакое учебное заведение, никакой самый лучший дом, интернат не заменит все равно модель семьи, модель семейного воспитания. Поэтому, конечно, это актуально, и над этим мы работаем. Дякую, Павло Анатольевич, будь ласка. Ой, перепрошу, Олеже Анатольевичу. Ну, вже не кому не потрібно доводити, що найприродніша форма влаштування дітей, сиріт дітей, от взагалі дітей, це є родина. Це нікому доводити не потрібно. 12 років в Україні йшла реформа інтернатних закладів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Що ж за 12 років досягли? В Миколаївській області закрито 2 дитячі будинки, це Первомайський і Очаків. І усі інтернати, які були для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вони реорганізовані в різного типу інтернати. Загальноосвітні, спеціалізовані, таке інше, таке інше. Тобто в області немає жодного інтернату для дітей-сиріт. Але в цих інтернатах є діти-сирот. Зараз з ініціативи уповноваженого президента Кулеби Миколи Миколаївича, от з вересня цього року почалась нова реформа вже інституційного догляду дітей. Що мається на увазі? Це не заклади для дітей-сиріт, а взагалі заклади для дітей, яких є батьки. От, в інтернатах Миколаївської області утримується близько 5-6 тисяч дітей. В основному це діти з так званих сімей складних життєвих обставин. Там є батьки. І саме ця реформа направлена на те, щоб ці інтернати реорганізувати, щоб кошти держави, які направляється на утримання цих інтернатів, направити, перенаправити на утримання. Вроді ж виключив, воно все одно. Направлено на утримання, на підтримку, скоріше, це буде правильне, на підтримання сімей складних життєвих обставин. Тобто перенести фокус зусиль держави на те, щоб підтримати родину, де дитина виховується, щоб вона не потрапила до закладу. Це основне завдання.
Дякую. У нас є коментар Тараса Кременя. Ми хотіли б запросити на цю програму і законодавців також, оскільки мова йде про докорінні зміни у законодавстві щодо дітей, що позбавлені батьківського піклування. Але, на жаль, зараз, ну, не на жаль, просто так об'єктивно, що зараз є сесія, сесійний не тиждень, Тарас Дмитрович не зміг приїхати, втім, дав нам свій коментар. Також ще у нас буде один цікавий коментар. А зараз давайте послухаємо, що з цього приводу говорить Тарас Дмитрович, особливо у контексті того, що йшла мова про інтернати, у яких утримують дітей. Будь ласка. Пріоритетом в українській державі залишається освіта. І звісно, що розвиток інтернатних закладів освіти перебуває сьогодні під особливим кутом і Міністерства освіти, і омбудсмена, і, звичайно, нашого профільного комітету з питань науки та освіти. Якщо говорити про такий тип закладів по Миколаївщині, то зрозуміло, що є системні, хронічні проблеми, які, на превеликий жаль, не вирішилися протягом тривалого часу. Це, по-перше, модель фінансування, яка, в першу чергу, спрямована на забезпечення потреб закладу, а не дітей. По-друге, це нестійкий контингент, який викликаний тим, що частина дітей має батьків, але є елементи корупції. Третє питання – це неефективне використання майна, яке належить інтернатним закладам. По-четверте, це фактична відсутність інтернатних закладів для дітей з обмеженими можливостями. В першу чергу йдеться розмова про інклюзивність і доступність до освіти. І п'яте – це, звичайно, низький рівень ПМПК, який фактично забраковує велику кількість дітей, які, не маючи доступу до освіти, залишаються вдома. І наступна проблема – це безперспективність або низький рівень перспективності дітей, які, не реалізувавши себе на рівні закладів освіти, першого-другого рівня акредитації або ПТНЗ, залишаються людьми без освіти, а з тими проблемами, які у нас є на ринку праці, чи людьми непрацевлаштованими і нереалізованими. Якщо взяти на прикладі міста Миколаєва, ми маємо таких декілька інтернатів, це і третій, це і шостий інтернат, це і п'ятий інтернат, які перебувають в обласній комунальній власності, але частина тих мешканців – це наша золота молодь, яку привозять батьки на дорогих автомобілях, які, маючи липові довідки, стають школярами цих закладів. А вони, в свою чергу, забезпечені всіма необхідними умовами, і басейни, і сучасні класи, і кращі вчителі, і центральна частина міста, і так далі, і так далі, і так далі. Другу частину, яку би я зробив, це, звичайно, державна політика. І я тут на боці Міністерства освіти Лілії Гриневич, Міністерства соцполітики, які зараз активно займаються моніторингом таких закладів, і готові реалізувати концепцію кожній дитині, родину або, принаймні, гідні умови у закладах сімейного типу. Тому я вірю, що Миколаївщина залишатиметься піонером у цих відповідних напрямках, буде дбати про ефективний розвиток та перспективи і, звичайно, покаже гідний приклад для усіх інших областей. Отже, будь ласка, Оксана, є що прокоментувати? Не знаю, почему Тарас Дмитриевич умолчал о таких элитных интернатах. Он назвал третий, шестой, седьмой, ой, пятый, простите, но умолчал о двух, это четвертый и седьмой. Все знают, это санаторного типа интернаты у нас. Один сколиозники, второй сердечники, ну это в простонародье, как говорят. Почему хочу обратить внимание именно на эти интернаты? После проверки фининспекции пятого интерната в 2015 году в акте фининспекции была такая, значит, неприметная почему-то до сих пор никому, я имею в виду никому это департамент, такая фраза. Щодо закладу, відсутній контроль за дотриманням вимог статті 89 і 90 Бюджетного кодексу України. А саме, зокрема, Бюджетним кодексом України передбачено проведення видатків з обласного бюджету на утримання закладу, якщо не менше 70% кількості учнів, які здобувають освіту у закладі, є жителями населених пунктів, розташованих на території області, крім населеного пункту, де розташований такий заклад. Фактично, на тот момент в п'ятому інтернаті було 55%, і це, на це вказала фінінспекція департаменту, що це є порушення. Директора інтернатів, да, вони зараз сміло говорять, що це не ми виноваті, це ж департамент дає путівки, собственно говоря, в інтернат.
Облсовет сделал запрос на департамент. По нашим, мы не взяли, у нас, если кто не знает, у нас 22 интерната в области, которые финансируются из областного бюджета. Сумма расходов на эти 22 интерната 336 миллионов в год. Мы запросили, Виктория Викторовна запросила данные по интернатам, которые находятся в городе. Это 5-й, 3-й, 4-й, 7-й, 6-й, 2-й, 3-й, 2-й, ну у нас 2 третьих, кто не знает, на Котельной один и на 1-й Слободской. Да, и на 8 марта это специальная школа. Так вот, какую мы здесь видим картину? Ну, она, если кто сейчас меня слышал перед этим, да, нарушение двух статей 89-90-го, городских жителей в 4-м и 7-м интернате около 90%. Почему он молчал об этом, Тарас Дмитриевич? Я думаю, скорее всего, он не знал просто эти цифры, ему не дали. И это первые места, первое и второе место занимают 4-й и 7-й интернат. И на третьем месте это 3-й интернат на Котельной, там, где 60% жителей города. Мы ничего не хотим, да, как облсовет сказать, там, что отрекаться от этих детей, от этих интернатов, но давайте будем, как говорится, приводить в порядок, в норме закона, к закону всех, призывать, и департамент в первую очередь, и наводить порядки именно в этом контексте. Дякую. Ну, я хотів би розказати ще одну історію, яка почалася у нас на програмі «Контраргумент» десь приблизно рік тому, коли Марина Сорока розповіла про те, що зовсім випадково виявилося, що приятель її сина якось дивно захворів. Потім з'ясувалося, що батьки його просто вирішили так виховати у дусі того при його прийомного батька, який вже двічі сходив у місця позбавлення волі, і на практично на цілий день поставили на сіль на коліна. У хлопця почалося запалення, він ледве не лишився ніг. Втім, коли про це вона тут розповіла, вона розповіла про те, що вона зверталася до служб у справах дітей, втім, вони якось не квапилися з цим розбиратися. І тільки, хоча у нас тут були представники, до речі, здається, Олеж Анатолійович, ви також були у нас. Так, але після цієї програми тільки на третій день вони якось на це звернули увагу. Все ж таки прийшли туди і навіть, до речі, такі довели справу нібито до суду над цим батьком. Втім, рішення було таке, ну, що таке, що він рецидивіст? Ну, що таке, що він знущався з хлопця? Але ж не треба ж руйнувати родину, не треба ж руйнувати сім'ю, не треба ж забирати хлопця з сім'ї. Нехай вже ось так батька попередили, нехай він так і лишиться. Зараз батьки розповіли хлопцю, що він практично зробив нещасною його мати, він практично зробив нещасним його практично вже батька. Його друзі, вони просто зрадники, які зробили все можливе для того, щоб їх розлучити. Хлопець зараз ні з ким не спілкується, ніхто не знає, що відбувається там вдома. Ось з одного боку багато дітей, які просто не маючи нічого спільного із показаннями для того, щоб перебувати у спеціалізованих, справді дуже дякувати, ну, всьому, чому можна подякувати, інтернатах, дуже добре обладнаних інтернатах, вони там знаходяться просто тому, що, ну, так зручно, а не тому, що там вони мають якісь показання по здоров'ю, або ж справді є якась проблема, що з батьками. А з іншого боку, така вже кричуща проблема, така проблемна сім'я, але не треба руйнувати. Я просто дуже добре знаю всю цю аргументацію, бо ми робили за наслідками цієї історії, ми робили програму «Ракурс». І нам там прямо казали, ну так, звичайно, так, ну що ж, треба, ну але ж це сім'я, не треба хлопця лише позбавляти батьків. Ось що робити тут? Скажіть, будь ласка, Олеже Анатолійовичу. Це дуже тонка справа, це дуже тонко так розсудити, як це буде правильно зробити. Дійсно, хлопцю краще жити з батьками. Дійсно, якщо батько знущається і робить тортури, то він повинен відповідати перед законом. Конкретно за цей випадок, що там, кстати? То, що в сім'ї відбувається, знаємо, що дитина на учеті в службі
районе стоит. То, что семья раньше не попадала в поле зрения, это однозначно, никакой информации по ней не было. Этот мужчина, он не отец ребенка, поэтому, в принципе, он должен отвечать за то, что сделал. Самое страшное было то, что этот метод наказания поощряла родная мама и родная бабушка ребенка, которые находились дома. И то есть мама видела, что ребенок стоит в углу на соли. Когда мы потом выезжали в эту семью, мальчик как раз был на лечении в Дубках, ему делали пересадку кожи на коленках. Тут страшнее, да, позиция мамы. Вот позиция над родным ребенком, но оснований забирать ребенка, он и так пострадал, забрать и от родной той мамы, или все-таки взять под сопровождение, держать на контроле. Поэтому тут, если мы по каждому случаю, ну, бывают, тут действительно в семье несчастье, ну, и кипятком у нас дети обвариваются, но это не основание для того, чтобы всех деток забирать. Тут надо работать з сім'єю. Що таке, що хлопець дійсно вважав себе винним? Да, він забирав деньги, неоднократно забирав деньги, то есть... Інше, що це міра, да, було чрезмірне покарання, це було інше. Ну, це взагалі не метод, да, Олег, це не метод, а взагалі наказання. Ну, от мене більше в цій ситуації, в цю сім'ю по порученню начальника городской службы, я виїжджала, мені було просто цікаво посмотреть на цю маму і її аргументи услышать. Ну, жінка сама не ожидала, що дійсно от... ситуація розвернеться таким образом. Коментують наші глядачі щодо цих інтернатів, про які казала Оксана. Те, хто бажають, можуть вчитися в школі Гіпаніс. Це елітна школа навіть для елітних дітей. Прекрасне слово, високий рівень образування. Но мажори не хочуть платити по 3200 гривень в місяць. Тому вони покупають місця в санаторних, тим самим лишая настоящих больних дітей міст. Ну, от, собственно говоря... Знаю, может, перед вами сидит мама-мажор, но в связи именно с тем, что являюсь мамой ребенка, которому 8 лет, и входила в рабочую группу в городе по образованию. Понимаете, да, с чем я там столкнулась? Думаю, сегодня все слышали отчет Деркач. Потом занимаюсь также проблемами детей в области. Я давала отчет 2 года назад, когда, 1.5 года назад, когда отдавала ребенка в первый класс, что если я его отдам в нашу обычную школу, то над моим ребенком будут издеваться, я буду только бороться именно с этой школой. Потому что мама, ну, вот такая правдолюбка. Поэтому ребенка я отдала в Гипанис, значит, стоимость 2100. И когда с одной из мамочек мы поспорили на тему, у нее учится во второй школе ребенок, сколько обходится им образование в месяц, и мы, мажоры, в кавычках, да, которые отдаем в Гипанис, им в месяц обходится 2800. Это дополнительное занятие с теми же педагогами, которые в школе. Это фонд класса, фонд школы. И у них вышла сумма 2800. Поэтому тут еще вопрос, какая школа элитная. Вот. А в нашей школе нету дополнительных занятий никаких, то есть учитель несет ответственность. Мова не йде про те, яка школа краще, а про те, що просто справді батьки, які оформлюють своїх дітей у такі санаторні інтернати, вони перш за все думають про те, що вони можуть непогано зекономити. Проблема именно в том стала в облсовете, что за последние полгода обратилось, ну, как минимум, по-моему, 4 человека, которые есть все справки от областного врача на обучение в 4-м интернате, но категорически ни департамент, ни комиссия, которая заседала, их не берут. Виктория Викторовна изучала, на комиссиях профильных депутаты облсовета изучали. И вот этот у нас стал острый вопрос. Почему? Почему там 500 детей учатся, они все больны? Да, сколиозом. А ребенок, который живет в Очакове, живет в районе, не может туда попасть. А ось давайте, до речі, подивимося. Я бачу вас, Павло Олександрович, отримуєте зараз слово. А я хотів би, щоб наші глядачі подивилися справжні історії, можна так сказати, написані кров'ю серця тих дітей, які живуть в інтернатах, зовсім не таких, як ті, про які ми зараз з вами говоримо. Давайте подивимося. Мене поклали батьки під сільсовіт. Мені було 2.5 роки. Я попав в інтернат 7 років. Я пам'ятаю цей день, коли мене туди привезли. Мене від батьків забрали, точно не пам'ятаю, скільки років.
А в 7 років мене перевели в інтернат. Я там 10 років відучився. Це було в класі 7 чи в якому. Як вихватили, на мені дрина перебив на спині. Глаз розбив, коротше, кров текла. А за те, що я не прибирав в класі, я пішов на роботу заробляти гроші. За територію без спросу, якщо вийти, можна було б отримати. Вчителька там, як сказати, щоткою, коротше, розбила голову. Я втік, тинявся по під'їздам, коротше, бомжував, їсти просив, ходив. А потім після того відправили на психушку. Якби я утік з Тудова, мене відвезли б в Смілу лічебницю для больних. І мене б залікували до такого, що я зараз би на людину не був похожий. Мальчик розказав, що чого ви не дивитесь, одного набили, обіжали. Він пожалівся, а мальчик за нього заступився, каже, то що це ви не робите нічого? Вона, ах, ти до мене так, я каже, що, проти вчителів цю привезли вже мальчик, не той, який був, такий заколений, замучений. Дідівщина була, це в старші класи, з 5 по 10. Тоді, да, старші били, що. І всі гроші нас заставляли, старші діти, купляти їм сигарети, випивку всяку цю. Було таке, що за сигарету печінки не подбивали. Вихователі, то в мене був вихователь, він пішов в кочегарку, забухав та і все, йому наплювати. А ми собі що хочемо, то й робимо по школі, верхи знімаємо. Василіч, зі мною, коли він працював, він мене заводив в їхню спальню. Угу. І от це сказав зняти штани, угу. От це. Він своє середнє місце, моє середнє місце засовував. Коли працював Павло Васильович, то він мене лукав в бутовку і заставляв знімати труси. Mm. І було таке, що я не хотіла знімати труси, а він поламав на мені вішалку. У нас був хлопець з нетрадиційною орієнтацією. То він мене в дитинстві як ізнасилував. Дуже тоді боляче було, і я то нікому не сказав. Інтернат – це той самий зоопарк. Тільки взяли всіх звірей в одну клітку, скидали. І вони одне на одного повбивають, і хто останеться живий, той і виграє. А тому що хто сильніший, той і побідить, той виживе, як кажу. А слабшого задавлять просто. Між собою друг друга гризли. Кожен друг друга втопить хотів. Це попав в вовчу стаю, бо й по вовчі, як кажуть. Це інтернат. Мені хотіли, щоб батьки були. Я лежав в дитинстві на койці повні, як зараз. Лежу і головою ментиляю туди-сюди і кричав, мама, забери мене додому. У мене така була мечта, я хотів, хоч сама хуже. Сім'я була, сама хуже в світі, я би лучше до них йшов, чим в тому гадючнику лишатися. Будь ласка. Посмотрев сюжет, могу сказать, что любой ребенок, который лишается родителей, либо который подвергается насилию, он имеет психологическую травму. Когда это постоянно происходит, это комплексная травма. Что это такое? Когда ребенок подвергся насилию, либо был оставлен, либо им пренебрегали, это угроза его жизни. Это травма. Это очень тяжело. Это невыносимо, можно сказать так, да, потому что работая с такими детьми, изначально, когда ты с ним сталкиваешься, он молчит, да, это самое первое, что, и очень тяжело вернуть ребенку голос, но это первое, что нужно сделать. Психотравма, она очень долго выходит, и интернатное учреждение, там как бы не хотели, да, но то количество детей и то количество сотрудников, которые там, они просто не могут это сделать. Семья здесь, если родители обучены, если они понимают, как это делать, если они знают особенности таких детей, потому что, попадая в семью, да, вот в приемную из интерната, все говорят, боже, такой хороший,
такой красивый, и глазки, и все как... Но это ровно неделя. После ребенок проверяет все границы, которые есть в семье. А ты будешь меня любить, если я буду грязным? А ты будешь меня, мама, любить, да? Ты же называешься меня своей мамой. Если я мокрый, если я плохо пахну, да, это то, что ребенок делает, это травмированные дети. И о чем я хочу сказать, что очень важно сначала научить родителей, да, которые хотят, которые имеют желание, что делать, как реагировать, как правильно прочувствовать своего ребенка, как сформировать с ним доверительные отношения. А это должны делать специалисты, которые могут в этом помочь. Дякую. Дозвольте невелику репліку. Коли так, була ласка, в спецінтернаті номер 2, я дізналася, що там навчаються діти з вадами, але там навчаються діти не лише діти без батьків, тобто сиріти, але й діти, які мають батьків. І, тобто на вихідні їх спокійно батьки забирають. Чи не є травмою для дітей, які не мають батьків, кого не забирають з цього інтернату, коли вони бачать, що на вихідних батьки забирають їх друзів, їх однокласників. Чи не є це травмою? Все, що зв'язано з сім'єю, да, тобто діти, коли вони в інтернаті знаходяться і кого-то забирають, а мене ні, це як повторна травматизація йде. Ну, тобто, а чим я хуже, да, чому у мене так? Вони починають не стільки копатися в собі, тому що там вот тяжело, вони починають испытывать ті емоції, які вони потім проявляють в агресії, в негативному поведінні, несправедливости, да, вот все, с чем мы сталкиваемся, да, детей, которые были травмированы. Обязательно, да, воровство, ложь, все, что угодно, да, драки, простите, да, вот, все-таки происходит, и очень сложно это выйти. Вот скажите, пожалуйста, мы вышли на такую тему, яка, ну, нібито зрозуміла, і я думаю, що багато хто з батьків, ну, ті, хто міг би стати батьками, коли про це розмірковує, це їх зупиняє. Дитина, яка отримала травму, ну, психологічну, дитина, яка невідомо, як буде адаптуватися, у них справді, напевно, виникають якісь певні моделі поведінки. І ось пише одна з наших глядачок. Вона опікується, ну, як наставник, скоріше, так, опікується дитиною-сиротою. І ось вона пише. Он с детства привык к вниманию со стороны всех абсолютно и начал этим пользоваться. Я учу его ценить то, что ему дают, и учиться, потому что всю жизнь его не будут опекать. Тобто ось цей комплекс, що мені, навіть якщо дитина справді ось отримала нарешті, дуже добре отримала батьків, то потім може ось така риса також, таке ставлення до життя також проявитися. Ось зараз дуже цікаво послухати тих, хто з цим, я думав, стикався на власній практиці. У нас є тут просто цілі сім'ї. І ось дуже хочеться послухати вас і розкажіть, що з цим робити. Чи це справді, ну, просто немає ніяких виключень? Чи це лотерея? Чи це бомба уповільненої дії? Що це взагалі? Будь ласка. І, до речі, я перепрошую, ось пишуть нам про те, що ви тут перейшли на тему інтернатів, а ми ж не про те кажемо, там, чи законно, чи незаконно в цих інтернатах діти перебувають. Ми для того і показали ось цей сюжет з цими історіями дітей з інших інтернатів, щоб було зрозуміло, що і гроші є, і є заклади, де нема таких жахів. Але чомусь умовами в цих закладах користуються не ті, кому це просто життєво необхідно, а ті, хто просто знайшов потрібну довідку. Так, будь ласка. Мене звуть Олена. У нас 8 діток, 7 з яких прийомних. І я хочу сказати, що любові багато не буває. Якщо ми подивимося на тих діток, яких ми приютили, хтось може сказати, так, це дуже гарні діти, це дуже слухняні діти, і тільки ми знаємо, з якими проблемами ми стикаємося. Але це все процес, і це все стало зараз так, що люди говорять, от у вас гарна сім'я, от у вас такі добрі діти, от вам добрі діти попались. А у нас попалися не дуже добрі, вони неслухняні, вони постійно роблять якусь шкоду.
Але це все було процесом. У нас теж були різні ситуації. І я ще раз хочу повторити, що любові багато не буває. В кожній родині є діти, які слухаються, які не слухаються. І є моменти, чому вони не слухаються. І ми, як батьки, розуміємо, якщо ми будемо до них приділяти дуже багато уваги, якщо ми будемо за ними піклуватися, то все стане на свої місця. І хочу сказати, що коли ми взяли своїх діток з приюту, і коли ми поверталися просто, щоб попрощатися з тим інтернатним, з тим закладом, з якого ми брали своїх дітей, ми побачили у вікнах, заліплені вікна дітьми. Це ті діти, які, вони теж цього чекають. Вони теж хочуть, щоб їх прийняла сім'я. І вони не хочуть ніяких подарунків на Різдво, які привозять їм спонсори. Вони не хочуть тих санаторних умов, які там є, і басейни, і все те, що є. Вони хочуть сім'ю, вони хочуть любові, хочуть добра, і хочуть, щоб у них були мама і тато. Дякую, Павло Олександрович. Ну, нарешті ваша черга. Супруга коснулась такой эмоциональной части. Я хочу сказать, что на сегодняшний день мы специально поступили вместе в Киево-Могилянскую академию. И знаете, то, что говорят нам преподаватели, мы это переживаем в своей семье. И вот общаясь с друзьями, у нас много друзей, которые являются приемными родителями или детским домом семейного типа создали. Я хочу сказать о том, что даже диагнозы умственно отсталых детей и многое другое, вот это нужно просто испытать. Тут нужно быть не просто экспертом теоретическим, а практически увидеть и узнать об этом. Дети получают исцеление, реальное исцеление. Умственно отсталые дети с диагнозом приходят в семью. В семье происходит нечто. Я не говорю, что все. Я не говорю, что это панацея. Есть, да, трудности определенные, физиологические, психологические и так далее. Но то, что происходит в семье с ребенком, это просто чудо. Вот реально для меня это чудо. И еще один момент, который я хотел бы сказать, что когда мы, ну, наши дети пришли в нашу семью, и мы приняли решение, что они не будут для нас приемными, и мы так их учим, и говорим об этом. Понятно, мы рассказываем и правильно стараемся объяснять, что было в их прошлом. Но очень важный момент – это то, что на сегодняшний день мы понимаем, что это не настолько страшно, не настолько сложно, как это сегодня часто представляется. И очень важный момент – это не означает, что нужно 10 детей взять там, или какое-то количество для того, чтобы спасти весь мир. Сегодня вы, дорогие зрители, дорогие друзья, приняв даже одного ребенка, вы спасете целое поколение. Потому что жизнь наших детей меняется, мы это видим. И та любовь, о которой говорила моя супруга, это действительно, им достаточно того, чтобы мы их обняли, чтобы сказали доброе слово, чтобы сказали о том, что в будущем их ждет самое лучшее, что мы готовы их поддерживать. И это исцеляет. Мы это видим сегодня. Дякую, Ганна Миколаївна, будь ласка. Хочу немножко сказать, да, вот прозвучало то, что есть дети хорошие, да, есть дети плохие. Все зависит от того, насколько рано ребенок стал получать травмирующее действие. Ребенок, от которого отказались, либо пренебрегали, да, еще в младенчестве его потребностями, он будет иметь большую психотравму, чем ребенок, который, например, там, пострадал от насилия там, 8-9 лет, потому что на химическом изменяется развитие отделов мозга, которые отвечают за эмоцию, за осознавание потребностей и за мышление как таковое. Да? Почему дети, которыми пренебрегали, либо били, да, вот в младенчестве, они имеют на химическом уровне изменения. То есть лимбическая система мозга практически не развита. Дети, которых любили, обнимали, целовали, сразу же реагировали на потребность, да, покушать, переодеть, они развиваются так, как должны развиваться. Чем больше было травмирующих ситуаций в жизни ребенка, чем больше было перемещений, да, например, что-то случилось с родителями, центр социальной реабилитации детей-инвалидов, может быть, опекун не справился в интернат, и потом в семью. Чем больше этих перемещений, тем тяжелее травма ребенка, потому что каждый раз это... Дякую, пусть будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Владимир.
И я учился в 7-м интернате, школа-интернат номер 7. И там по поводу вот этого ролика были довольно хорошие условия, потому что некоторые дети не живут в семьях, так как живут в интернате. Они там обеспечены финансово, питанием, одеждой и образованием. Но в интернатах, не всех в интернатах так хорошо, как, допустим, в городских или в котором я был. Есть интернаты, вот я попал в 13-14 лет в приют, и потом после этого попал в Шевченковский интернат в село Шевченково. И там, как на самом деле, я видел, что есть дедовщина, когда старшие бьют младших, когда забирают какую-то вкусняшку, шоколадку, когда привозят или дают на обед или на ужин. И когда просто дают какие-то карманные деньги, и у них тоже не забирают. И это абсолютно получается травма и психика для ребенка. И дети становятся психически неуравновешены, и у них бывают иногда проблемы в жизни и в самом інтернаті. Скажіть, будь ласка, ви змінилися за цей, ну, ви попали вже в такий термін, коли ви сформувалися. Ви змінилися за цей період, поки ви були там? Да, конечно, і змінився, і це все зависить, опять-таки, в основному все зависить від самого чоловіка, тому що є люди, які, діти, попадають з самого раннього возраста, їм намного тяжелее, тому що нет никакой поддержки, если вообще нет родителей, нет вообще близких родственников, и очень трудно людям. Тобто за короткий термін цього достатньо, щоб це посприяло на психіку. Дякую. На такій справді високій ноті ми глядачі реагують, глядачі пишуть, що дуже дякують нам за цю розмову. У нас тут була дуже жвава дискусія протягом цієї нашої перерви на рекламу, і я зараз радий, що ми можемо її продовжити вже у прямому ефірі. Пане Сергію, ось у вас ви тут всією родиною. Як я розумію, на відміну від пана Павла, у вас не 9 дітей, але ви також можете поділитися вашим власним досвідом, тим більше, що ось цей приклад у вас у нас тут на очах сидить. Будь ласка. Благодарю. Мене звати Сергій, я прийомний отець. У меня 9 приемных детей и один родной, кровный. Я послушал этот ролик, услышал фразу, которая меня тронула. Это мальчик, который сказал: «Я готов был бы пойти в самую плохую семью, но в семью, чем остаться там, где он есть». Я понимаю, что есть в Николаеве неплохие семьи. Почему? Возможно, по той причине, по которой вначале сказала девушка, говорит, наверное, там столько нужно документов собирать, что просто устанешь этим заниматься. Возможно, этот вопрос нужно больше популяризировать, не рекламы о том, какое золото, какой обмен валют, а возможно, вот эти вопросы открывать больше, чаще, чтобы люди видели простоту оформления, чтобы люди видели, что это несложно, не нужно брать, как было сказано, 10 детей, можно взять одного человека, и для этого нужно около 300 семей, чтобы не осталось сирот в Николаеве. Поэтому очень приятно видеть изменения тех детей, которые попадают, которые как ежики, вот как было сказано, да, со своими травмами. Я благодарен Светанку Мрии, а также поддержке службы центра о том, что был организован тренинговый центр, где сейчас как раз происходит обучение родителей, которые сталкиваются с этими проблемами. Родители, которые желают понять, как реагировать на эти травмы, не ставить на соль, а что можно было бы сделать так, чтобы помочь ребенку, а не наказать. Поэтому вот то, что я хотел сказать. Дякую. Спілкуючись з директором спецінтернату, він все пишався тим, що дітей забирають зі Сполучених Штатів Америки. Поки діти відпочивають на літніх канікулах у Сполучених Штатах, сім'ї, в яких вони живуть, цей термін, вони хочуть надалі їх забирати собі в сім'ю.
Я все питала його, чому Сполучені Штати, чому не наші сім'ї. Але він все ж таки мені сказав, що у Сполучених Штатах Америки легше взяти в сім'ю дитину, за документами трошки легше. По-друге, якщо сім'я у Сполучених Штатах Америки бере дитину з вадами, то повністю до кінця життя мати, яка прийняла до себе в сім'ю дитину з інтернату, вона забезпечена до кінця життя. Ось такі, як виявилось. Чому у нас? Чи правда складна система? Хто потім буде відстежувати сім'ї? Дитина поїхала з України у Сполучені Штати Америки. Хто буде відстежувати стан дитини надалі? Давайте, будь ласка, на це запитання відповімо. І так ми плавно переходимо. Ми вже тут поговорили про проблеми. Наші глядачі вже ридають, послухавши ці історії. Ну, це зрозуміло, це справді, це життя. І ми нічого не вигадуємо. Але справа в тому, що все ж таки є вихід. І дуже важливо поговорити про те, як виходити з того, про що ми зараз говорили у першій частині. Будь ласка. Процедура, можна сказати так, об'єктивно складна. Чому вона складна? Ну, для нас це не складно, складно для пересічного громадянина. Чому це складно? Ми повинні пересвідчитись, кому ми даємо дитину. Ну, по-перше, тот кандидат, який хоче взяти дитину до себе додому, він не повинен бути злочинцем. Це зрозуміло, так? Да? Він не повинен довести, що він не скоював злочини. По-друге, у нього повинна бути нормальне здоров'я. Тобто не повинно бути переліку хвороб, які будуть опасними для дитини. Інше, в нього повинен бути власний дохід. Тобто ця людина повинна утримувати сама себе, крім того, вона повинна ще бути в змозі утримувати дитину, яку вона бере до себе. Ну і наостанок, в неї повинно бути житло. Де буде дитина жити? От і все, чотири основні параметри, по якому ми вирішуємо, чи може ця людина бути кандидатом, то ли в усиновлюючі, то ли в прийомні батьки, то ли в батьки-вихователі, то ли в опікуни, то ли в піклувальники. І все. Це вся складність. І, до речі, можна так сказати, якщо доросла людина змогла пройти цю процедуру, забрати цей пакет документів, то вона здає певним чином екзамен на те, що вона доросла, що вона може взяти до себе чужу дитину і справитися з цими труднощами. Якщо є непреодолимою перешкодою збір оцих документів, то ми вже виникає запитання, а якщо дитина, справиться вона з нею чи ні? От і все. Дякую. Я хотел бы добавить, ну, точнее, прокомментировать один момент. На самом деле, ни в коем случае не кукушка хвалит соловья за то, что хвалит он кукушку, но я хочу сказать, что сегодня, да, есть проблемы, понятно, все мы люди, разные трудности в отношениях, но я хочу сказать, что проживая в районном центре, мы, когда мы с супругой решили принять деток в семью, я скажу, что те граждане нашей страны, которые пожелают разобраться и прийти не с упреками в центры служб и в социальную службу, с какими-то там недовольствами. Сегодня вот я скажу вам, как руководитель общественной организации, работая в этой сфере, мы увидели, что очень много людей просто-напросто спекулируют этим и начинают говорить там те плохие, эти плохие. Я хочу сказать о том, что нужно прекратить плохих искать, и начать делать то, что будет действительно конструктивно. Это находить диалог, приходить, консультироваться, обучаться. На самом деле мы часто боимся того, чего не знаем. И если разобраться, если прийти проконсультироваться в социальной службе, то я не знаю ни одного случая, где сказали бы, идите отсюда, это очень сложно, это невозможно и так далее. Но есть другое. Я хотел бы обратиться к телезрителям, чтобы прежде чем вы пойдете, вы разобрались в своих мотивах, для чего вы туда идете. Если ваш мотив, и сегодня никому не секрет, зарабатывать, принимая детей в свою семью, то остановитесь, идите, возьмите ответственность на себя в жизни, создайте бизнес и трудитесь, зарабатывайте деньги. Если вы действительно мотив помочь детям, будьте готовы к тому, что это необходимо будет в
все это специалистами, выслушать, что скажут специалисты, как это делается, б, принять как должное и пойти этим путем. Ну и самое главное, я считаю, это если вы уже поставили цель, идите, достигайте, делайте, и все получится. Дякую. Ось наші глядачі пишуть, до речі, одне питання буде до вас. Половина людей живе на зйомних квартирах. Як бути у цьому випадку, якщо немає власного житла? Так. Зрозуміло. Дякую. І чи є психологічна допомога для всиновлювачів? Оце буде для вас. Конечно, в центре, например, социальных служб городском для семьи детей и молодежи работают несколько психологов, которые консультируют, которые рассказывают, которые отправляют на обучение, да, там, где проводится вот в областном нашем центре, также проводятся тренинги для людей, которые хотят усыновить ребенка, либо взять под опеку, либо создать приемную семью. Почему это важно? Потому что люди, которые, например, приходят и говорят, хочу ребенка, потому что боюсь остаться, ну, там один на старость или одна. Это не мотивация. Это не ресурсные на данный момент люди, пока не имеют такую мотивацию. Есть люди, которые не прожили горе. Да, вот осталась без кого-то, а хочу кого-то. Это, опять же, не та мотивация. Именно на таких консультациях, либо тренингах, либо занятиях мы прорабатываем с человеком, что с вами, да, как вам помочь. И когда он проживает свое, он тогда уже готов помочь и другим детям. Если мотивация правильная, то человек ваш совет как специалиста принимает и соглашается. А если мотивация любыми путями добиться и взять ребенка и денег зарабатывать, совсем по-другому реакция. Денег, либо взять вот человека, который должен быть рядом. Возместить. Да, ну, у вас тут пишут наши глядачи, наши родители собственных детей не то что с отклонениями, а даже здоровых не всегда готовы воспитывать. Что уж говорить о чужих детях. И еще. Мотив помочь детям тоже не очень. Разочарование очень быстро настигнет. Детей надо усыновлять просто потому, что хочется ребенка, по той же причине рожают. Любой мотив хорош, лишь бы ребенка в сім'ю. Ось декілька думок, що скажете? Є і то, і інше. Є такі батьки, які не можуть виконувати свої діти, а є такі, які можуть виховувати, ви ж бачите їх. Це справді взірець. Я дуже сподіваюся, що ваша присутність на нашій програмі справді буде дуже сильним мотиватором для тих, хто ніяк не може вирішитися на це, але все ж таки принаймні почав вже думати у цьому напрямку. Я почав цю роботу лише в 2006 році. І от я, як такий, що займався цією роботою, бачу зараз результати, пишаюся їм. Дякую. Оксана, будь ласка. Я хотела немножечко сказать о том, затронули тему усыновления именно в США. Недавно мне поставили в упрек гордость. Ну, я горжусь, да, тем, что есть результат, например, в 5-м интернате после бывшего директора за там полтора года, год с лишним. Было именно в этом интернате с исполняющим обязанности новым директора интерната усыновлено более 20 детей статусных именно в Америку. И когда я об этом сказала, мне сказали, такой упрек высказали, что, мол, типа, чем тут хвастаться, они не остались у нас. Я просто хочу, чтобы вы подтвердили, как специалисты, что у нас не стоит очередь на усыновление детей одного и более, тем более старше, там, 13 лет, и, соответственно, если есть какие-то физические, либо психические. Усыновить, которые не имеют возможности родить, скажем так, ребенка. Многие женщины имитируют беременность, они стоят на учете для усыновления. И хотят же маленьких деток. Интернат второй специальный, там действительно дети с проблемами в развитии. И в основном за границу идут детки с инвалидностью, с проблемами интеллекта. Причина яка? Чому? А опять же, там люди готовы им помочь, и не так просто в Америке собрать пакет документов, там намного так, сложнее, саме чем так. У нас. І саме, ви сказали, що у нас немає черги на всиновлення. Тим часом в Сполучених Штатах Америки 10 років черга. 10 років. Да, в Україні на сьогоднішній день, то, що на останній зустрічі от з Ніколаєм Кулєвою ми були, 1800 озвучена була цифра родителей стоять в очереди на усиновлення. Но, в Україні? Да, угу. Но діти старше 5, 6, 7 лет, можливість бути усиновленими, Что значит зарабатывать на усыновлении? И, до речі, мы нарешті
Ось просто тут кажуть, якщо ви хочете заробляти, то як? До речі, я пам'ятаю, що коли був депутатом обласної ради, ну, збиралися там, думали, як допомогти дітям, сім'ям, які там, дитячим будинкам сімейного типу також. І з різними людьми спілкувалися, що цікаво, ось віруючі, вони просто казали, у нас багато дітей, це Боже благословіння, і навіть там, ну, якщо... Там щось дасте добре, але вони не ходили, не просили по допомогу. Але ми бачили сім'ї, де тобто люди приходять і вимагають, дайте нам гроші. Та це не усиновлені, це власні. Квартира, там, я не знаю, 20 квадратних метрів, 10 дітей, батько не працює, мати прибиральниця. Ми маємо їх утримувати, маємо їм допомагати. І... Ніхто не позбавляє батьківської опіки, нібито ну, немає проблем. А лікарі з дитячої лікарні розповідають історію, коли приїжджає жінка, привозить дитину, дитина хвора, їй кажуть, ну треба там якесь лікування. Ну нехай забезпечують, ну не все є за нашими інструкціями, не все ми можемо вам забезпечити, ви ж отримуєте гроші. Гроші – це інше, гроші – це нам треба мотоцикл купити, нам треба дах перекрити. І... Коли ось Віолетта робила таке зауваження у сюжеті, можливо, не дуже акцентувала. Коли заводять дитину, отримують гроші протягом того часу, що ці гроші видаються, а потім здають її в інтернат. Ось це справді заробляння. В той же самий час, коли ми питали ось у тих, хто мав дитячі будинки сімейного типу, а чому ви не усиновлюєте дітей? Нам казали, а нема сенсу. Так ми від держави щось отримуємо на дитячий будинок, як тільки ми її усиновимо, все, це виключно наші проблеми. Так ось чому тоді ви кажете, якщо ви хочете заробляти на дитині, то будь ласка, заробляють не на усиновленні, заробляють на власних дітях. Абсолютно. Скажіть, будь ласка. Проблема в тому, що ви сприймаєте як синоніми різні юридичні форми влаштування дитини. Усиновлена дитина – це юридична форма, це дитина стає спадкоємцем. Основний мотив усиновлення дитини – це спадкоємця, знайти спадкоємця. Тобто сімейна пара не може народити власну дитину. Вони беруть спадкоємця, дитина перестає бути сиротою, вона отримає прізвище, ім'я по батькові нове, вона отримає нову дату народження в переділах там, плюс-мінус півроку від реальної, нове свідоцтво про народження. Є тайне усиновлення, в жодному разі ніхто не здогадається, бо то ж є імітація вагітності, ніхто не здогадається, що це усиновлена дитина. Вона стає рідною. Це усиновлення. Там, де одноразова грошова допомога, як при народженні. Все. Більше ніякої підтримки від держави немає. А от прийомні сім'ї – це діти, які не втрачають статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Юридично вони знаходяться в прийомній сім'ї до 18 років. Або якщо вони потрапляють в вищий навчальний заклад, поступають до 23 або до закінчення цього закладу. Держава підтримує ці сім'ї, надає дітям два прожиткових мінімуми відповідно до їх віку, там від 6 до 18, там близько 3,5 тисячі гривень. Ну, батько мене може поправити. Крім того, самі батьки-вихователі отримують від цієї суми 35%. Це, ну, ми не називаємо це заробітною платою. За надання соціальних послуг. Це, да, це немає трудових відносин, це немає трудових книжок, ви не платите податки всі, ну, це за надання соціальних послуг громаді. Тобто, оце є гроші на утримання дітей. Те ж саме в дитячому будинку сімейного типу, а підопічні діти теж отримують ці кошти, але опікуни і піклувальники не отримають це 35%. Це все різні форми влаштування. Юридично вони мають різні наслідки. Це не синоніми. Вот, да, при том, что еще те дети, которые под опекой, в основном родственники берут опеку, но если опекун, даже чужой человек, пишет заявление, не дает согласия на усыновление, ребенок не подлежит усыновлению. Да. Все дети, которые воспитываются в приемных семьях, детских домах семейного типа, они сохраняют свой статус быть усыновленными, но гражданами Украины. Да. То есть эти дети уже за границу не пойдут. Дякую. Ось тут запитання, ну я думаю, что тут просто треба внести ясность, бо ну, хтось розуміє, хтось ні. Це нормально, коли держава заходит хоче в
всиновлювати, в чому заробляння. Тобто ми кажемо не про те, що ну, не треба підтримувати. Ми кажемо про те, що дехто, справді знаючи про ось такі льготи, такі дотації від держави, просто може керуватися не тим, щоб справді дитина отримала нову сім'ю, а для того, щоб просто отримати ще одну дійну корову. І... Це не ті гроші, які дозволяють заробляти дійсно. Я хотів би сказати про ті гроші. 16-й год в нашій країні, на сьогоднішній день 751, на 16-й год 751 учреждение інтернатне в країні, 7 мільярдів в 2016 году виділено государством на содержание дітей в этих учреждениях. 7 мільярдів, внимание. Хто в математиці соображає, поймет, посчитає. Представьте себе, плюс в среднем одно учреждение, в среднем 300 тысяч гривен в год от благотворительных организаций, меценатов и так далее получает. Вот где зарабатывание денег. И сегодня я верю, что в период децентрализации громады сделают все, так внимание, куда эти деньги тратятся. 80% этих средств идет на содержание учреждения и оплаты персонала. 27 гривен в день тратится, идет на ребенка. Что-то там 1 или 2 гривны на лечение, на медикаменты, 5 гривен на одежду и там что-то 20 с копейками гривен на питание. Дякую. Я нарешті хочу перейти до тієї частини, яку я вже півгодини анонсую, до того, що робиться для того, щоб ось ці машини, ці підприємства по зароблянню грошей нарешті почали працювати для дітей. У нас є коментар Руслана Ковбаси, до речі, нашого миколаївця, нашого земляка. Давайте послухаємо цю фахову людину. На сьогоднішній день трохи більше 6 тисяч дітей-сиріт в інтернатах. Всі інші діти – це діти батьківські. Але а діти, які мають вади, або ті, які просто від яких батьків відмовилися офіційно, і держава нічого не може зробити. Або допомогти батькам, якщо вони готові до цього. Якщо батьки не готові, то треба позволяти батьківських прав. І ми розуміємо, що цей етап, ну, етап реформи інтернатизації, він не є такий, ну, швидкий. Навіть сам план і стратегія, воно розраховане з 17 по 26. Перший етап буде 17-18 роки. На цьому етапі це повна відповідальність міністерства та центральних органів виконавчої влади. На сьогоднішній день продовжує роботу робоча група при адміністрації президента, до якої входять всі міністерства, які дотичні до інтернатів, громадські організації, більше 40 чоловік. І зараз розробляється пакет законів, які змінять взагалі підходи до інтернатної системи. Змінить, наприклад, систему фінансування даних закладів, змінить якісь типи закладів взагалі, щоб вони не існували, змінить якісь, дасть можливість розвиватися, реформувати іншим закладам. Тому перший етап – це законодавча нормотворча робота і підготовка на місцевому рівні паралельно в областях. До кінця року повинні бути сформовані команди. Ці команди повинні бути підготовлені, навчені. Міністерство буде завдяки Світовому банку, завдяки донорам проводити навчання на всіх рівнях спеціалістів. Для того, щоб є підготовлена методика завдяки Світовому банку і експерименту, і проєкту, який вже функціонує в Київській області, ми вже цей процес опрацьований, він вже підготовлений. Підготовлені всі методики для того, щоб дати для всієї України, для всіх регіонів. І щоб ці команди на місцях вже з початку року почали розробляти регіональний план. Ми бачимо, що у місцевої влади немає коштів, недостатньо кількості, тому держава виділяє саме з державного бюджету для купівлі будинків для ДБСТ, щоб можливо було влаштувати від 5 до 10 дітей. І дітей старшого віку, і великих родинних груп. Тим самим ми ще зменшимо кількість дітей в інтернатах і не допустимо їх потрапляння в даний заклад.
Дякую. І вам, як офіційним особам, будь ласка, це коментувати. Коментувати тут нічого, треба це виконувати. Тобто, смисл в чому? Що дійсно розпочата реформа в Україні, ще йдуть організаційні заходи, але вже на місцях є перші, ну як це сказати, ластівки. Да? Вже є постанова Кабінету міністрів про внесення змін до положення про деякі інтернати, до положення про комісію з питань захисту прав дитини при райдержадміністрації, яке передбачає при поступівлі дитини в інтернат за заявою батьків обов'язково повинна бути згода відповідної комісії, відповідної райдержадміністрації, що дитина дійсно може навчатися в інтернаті. І саме головне, це повинен бути ограничений срок. Тобто це рік, чи там 9 місяців, якщо батьки знаходяться там на вахтовим методом, працюють, таке інше, чи в лікарні, таке інше. Крім того, в вересні було прийнято Верховною Радою новий закон про освіту, там дуже багато новел, зараз ми теж його опрацьовуємо, і там де мова про реорганізацію самих інтернатних закладів. Ми розуміємо, що інтернатні заклади будуть реформуватися, вони не будуть в такому вигляді, який вони зараз є. Ми розуміємо, що їх не буде така кількість, і тому куди ж дівати дітей, як говориться. Да? Для того ми розуміємо, що більшість дітей, так званих СЖО, які знаходяться в інтернатах, повернуться до своїх родин, і не всі родини будуть готові до цього. Тобто ми будемо намагатися зусиллями центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молодежі надати допомогу, але якщо батьки все ж таки, ну, пиячать і так далі, таке інше, буде позбавлення батьківських прав. Дітей буде рятувати від таких батьків. Куди їх потрібно буде вже влаштовувати? Для цього ми розпочинаємо і агітуємо такий новий інститут, як патронатне виховання. Тобто ми агітуємо зараз громадян стати патронатними вихователями, які можуть взяти дітей на 3 місяці до себе, воно буде фінансуватися, все буде. Саме як проміжуточна, проміжна форма між рідною родиною, яка позбавлена батьківських прав, і приємною, прийомною родиною чи опікуном і таке інше. Тобто, саме головне, дитина ні в якому разі не повинна потрапити в будь-який інституційний заклад. Вона з родини попадає в іншу родину, більш нормальну, добру і для неї сприятливу. Дякую. Тетяна Валерійовна, будь ласка. Начиная с 2006 года, когда в городе появились первые 3 семьи приемные, речь шла о том, что приемные семьи, да, они создают, они берут детей на собственную жилую площадь и не могут взять больше 4 детей. Детский дом семейного типа – это уже от 5 детей и выше, не более 10 вместе с родными, чтобы ДБСТ тоже не превратилась в мини-интернат такой. И проблема была в том, что город не мог предоставить помещение для создания такого детского дома семейного типа. Первый ДБСТ у нас был создан, ну, как и все последующие, на территории самих родителей. И вот только в декабре 2016 года город выделил деньги, мы приобрели частный дом, который передан в коммунальную собственность города. Мы провели работу с приемными семьями, кто из родителей чувствовал в себе потенциал, советовали с центром социальных служб, который сопровождает эти семьи, кто сможет с приемной семьи получить статус ДБСТ и взять больше детей. Такая приемная семья у нас была, они воспитывали 2 детей. Сейчас вот в приобретенном городом доме, они воспитывают 7 детей. То есть у нас была большая семейная группа детей, 5 человек с одной семьи. Вот это проблема. Вот реально их не под опеку, не на усыновление тем более. Это только вот детский дом семейного типа. И благодаря такой вот возможности в городе появилась эта возможность. И сейчас все 5 деток воспитываются в одной семье. И родители хотят пополняться. По поводу того, что вот говорили, субвенция будет государственная, что Руслан Сергеевич говорил, для приобретения жилых помещений, то, понимаете, тут еще проблема в том, что должны быть люди, которые смогут взять больше 4 детей на воспитание. На сегодня мы собирали вот круглый стол, присутствовали наши родители. Из действующих приемных семей в городе ни одна семья не выразила желание
перейти в статус ДБСТ. Потому что это, ну, это 24-часовая работа. Это выгорание родителей. Это, ну, это очень тяжело. Поэтому на сегодня вопрос еще стоит в подборе кандидатов. Павло Олександрович, Сергій Петрович, ось у вас вже фактично дитячі будинки сімейного типу. І ви кажете, що ви з такими людьми працюєте. Крім того, я знаю, що насправді у сім'ях віруючих це нормальна ситуація, коли там багато дітей, власних чи дітей, які усиновлених. Чому справді так виникає, що така ситуація, що ну нібито складаються умови, нібито все можна, навіть, я ж кажу, і будинок куплять та дадуть. І люди хочуть дітей, і багато людей без роботи. Я розумію, що складно, але ну нібито є такі люди, але на всю область не можна знайти. Ось чому так? Я думаю, что факторов много, но я скажу то, что мы сегодня делаем. На сегодняшний день мы приняли решение, и мы очень благодарны службам и центрам за сотрудничество в этом вопросе, популяризировать и проведя несколько мероприятий за последние полгода, у нас уже есть кандидаты. У нас есть люди, которые выявили желание, и мы их обучаем, что они обращаются в центр, в службу, пишут заявление, как это делается, но. Есть одно но. Я на сегодняшний день убежден, и мы начали это делать, это тренинговый центр и это обучение. Потому что очень многие люди, желая, они, вот то, о чем мы говорили, с мотивами не могут разобраться, не знают проблематики. Потому что просто желать, правильно телезрители говорят, просто желать – это одно. Здесь это не, ну, не то, что непростые дети, здесь нужно уметь это делать, здесь нужно обучиться. И тогда можно о чем-то говорить, о какой-то объективности. И второй момент – это то, что сегодня люди все-таки должны… Вот нас долгое время, вот союзная система, она сделала нас рабами во многих вещах. И мы больше боимся, чем желаем какие-то шаги делать. И сегодня, обращаясь к телезрителям, я вновь хочу попросить, не нужно бояться, обращайтесь в центры социальных служб, в социальную службу, к специалистам, консультируйтесь, узнавайте, если у вас есть побуждение. И вам расскажут все это, покажут, объяснят. Мы, как общественные организации, я хотел бы к общественности обратиться, также время общественным организациям поставить плечо и совместно с государственными органами, службами, центрами сотрудничать плотно в этом вопросе. И я уверяю вас, это можно сделать, вместе это можно сделать. Дякую. Сергей Петрович, вам еще додати? Мне кажется, еще существует какой-то страх, возможно, или вот как было сказано, выгорание, что родители со временем выгорают, и уже начинать опять брать новых детей, это опять как бы вроде начинать все сначала. Поэтому очень важно, чтобы проходили какие-то обучения, чтобы человек восстанавливался и понимал, что он делает, для чего. И еще, возможно, существует какой-то страх по поводу того, что чем больше детей берешь, тем ты больше ответственности берешь на себя. Ты должен подумать, что будет дальше с ними. И чтобы они не оказались просто на улице, ты как-то желаешь позаботиться о них, но должен быть какой-то свет в конце, то есть какая-то ясность, что будет с детьми, как ты сможешь им помочь, или они просто выйдут от тебя и потеряются так же, как и с интерната. То есть, возможно, какие-то вот такие страхи мешают людям из приемных семей перейти все-таки в другую форму, взять больше детей. Мы сейчас организовываем встречи, и у нас огромное желание вот таких, как мы, скажем так, с теми людьми, которые на сегодняшний день хотели бы об этом больше узнать. Просто даже консультационно. Даже если они еще не готовы принять, встретиться с семьями, позаводиться. Ну, якщо така вже плотна мова йде про ваші ці тренінгові центри, консультаційні, будь ласка, як вас знайти? Мы есть в интернете, на Фейсбуке, у нас есть страница «Світанок мрій», и буквально мы молодая организация, как отклик на проблематику, мы организовали ее с теми людьми, которые уже в этой сфере давно, вот такие вот, как Сергей Петрович, семьи и многие другие, друзья наши, которые трудятся в Фейсбуке «Світанок мрій», громадская организация, и в скором времени сайт будет. Мы готовы откликнуться, мы сотрудничаем, как я уже сказал, с службами и с центрами, на сегодняшний день лежат договора,
отрабатываются юристами для того, чтобы в этой сфере максимально вместе сотрудничать. Глядачи пишут, ребятенок сидит молча, пусть кто-то скажет. А в мене є до нього питання насправді. Я чекала моменту, коли він настане. Це наш Віталій. Його батьки сьогодні – це Олена та Сергій. Скажи, будь ласка, що в твоєму житті змінилося, коли ти став членом сім'ї? Ну, мені як би краще стало, тому що в інтернаті, в інтернатах, ну, в приюті, де я був, там, ну, хорошо кормили, но мне не нравилось там, потому что там иногда там били всякое такое. Мне дома больше нравится. Як давно ти живеш з сім'єю? Вже полтора года. Дружите з братами, сестрами? Як познайомились? Ти пам'ятаєш той момент, коли ви познайомились? Які відчуття в тебе були? Да, я пам'ятаю, як ми познайомилися. Ну, ми спочатку, я прийшов домой, как раз был сонный час, и первые те, кто такие, о, наш новый, теперь мы будем дружить и всегда будем вместе. Зараз все, все добре? Конечно. Ты что-то на сегодняшний день хочешь изменить в своем житті? Нет, все нормально. Дякую, я тобі бажаю успіхів. І вам нехай всі діти живуть здоровими і щасливими, так як Віталій. Ганна Миколаївна, будь ласка. Да, нам в этом вопросе очень важно не торопиться и не создавать статистику, да, потому что мы переходим на новые формы. Это здорово, это важно. Очень мне импонирует то, что, например, семьи, которые патронатные, там должна быть, например, полная семья, да, должно быть хотя бы у одного родителя педагогическое либо гуманитарное образование. Что важно? Дети, которые приходят в семью, они уже пострадали. Да? И когда семьи распадаются, вот в моей практике, я работала с детьми, когда их вроде как бы и приняли в семью, да, но потом разочаровались, да? То есть изначально были вот неправильные мотивы, неправильные ожидания, ну вот хотели одного, получили другого. И когда семья распадается, и когда ты смотришь на ребенка, который опять вынужден, да, страдать, на самом-то деле, тогда становится вопрос, что те специалисты, которые работают с родителями, должны быть специалистами. Те родители, которые хотят детей, которые имеют проблемы в развитии, скажем так, да, имеют жизненную историю, не такую, как они себе там родители придумали, а какая на самом деле есть, их важно обучать, их важно поддерживать, их важно... Ну, я не скажу реабилитировать, да, но, например, помогать выходить из этого профессионального их выгорания. Потому что, например, когда ко мне приходят приемные родители на консультацию, которые только взяли детей, я всегда им говорю, подождите, вы еще не мама и не папа. Вы сначала учитель, уборщица, да, повар и так далее. То есть вы мама только тогда, когда вы уже сформировали отношения, потому что изначально вот я мама, я должна, я делаю хорошее дело, и я должна быть мамой. Вы будете обязательно мамой, только в том случае, если вы сможете наладить контакт с ребенком. Володимир Жилин, будь ласка. Я недавно был на презентации наставничества от организации «Світанок Марії». И там была идея, то, что быть наставником у ребенка, как мы уже говорили, что детей усыновляют в ранних возраст, в ранних категориях возраста. И после 13 до 18 лет тяжело их усыновить. И поэтому вот эта идея наставничества, она закрепляет за каждым ребенком этого возраста быть наставником. И это для ребенка очень важно, потому что в интернатах, в таких учреждениях детей очень много, а взрослых людей очень мало. Это воспитатели, психологи и преподаватели. И каждому уделить время и подсказать какой-то совет очень трудно. Вот наставники... Они помогут, они будут, грубо говоря, как плечом поддержки и будут давать жизненную позицию этому ребенку, чтобы он правильно себя реализовал в жизни после выхода за стены интерната, самореализовал себя и дал ему такую профориентацию, что он хочет делать и пойти на кого учиться и в дальнейшем работать после
таких учреждений. Это, ну, самое главное, самое важное, потому что не у всех детей есть родственники, как у некоторых есть, чтобы что-то подсказать, что-то помочь, что-то обратиться к кому-то за советом. Вот это вот самое важное. Дякую. І давайте подивимося сюжет, який підготувала для цієї програми Віолетта Рутюнян, саме про тих дітей, які виходять з інтернату і що з ними відбувається. Доля зробила їх сиротами, а держава – безхатченками. Щороку з інтернатів Миколаївщини випускаються десятки дітей і опиняються на вулиці. Ті, хто має здоров'я, усе життя тяжко працюють, аби заробити на дах над головою. У кого ж важкі захворювання чи фізичні вади, залишаються просто неба сам на сам зі своїми проблемами. Дитина-сирота після досягнення повноліття згідно закону має право на власну житлову площу. Але втілити це право у життя майже неможливо. Зі сторони держави підтримка фінансова мене зовсім удовлетворяла. Там була підтримка на питання, на одежду, на літературу і на прочі свої розходи. Ну от в плані от жилья, то от хорошо, что у нас досталась квартира от родителей, наследство. То как бы есть где жить, но просто она не была в благополучном состоянии. Торік на Миколаївщині житло для дітей-сиріт не виділялось взагалі. Нині в області їх понад 300. Та що чекає їх після завершення навчальних закладів? Тим більше, враховуючи нинішню економічну, політичну та військову ситуацію в країні. Даже если он будет ребенок учиться в университете и жить в общежитии, то все равно в дальнейшем он, после университета он выйдет, ему надо где-то проживать. Щодо житла, то, до прикладу, у Сполучених Штатах Америки сиріт на призволяще не лишають. Діти самі можуть обирати, де їм жити. Існують фонди, які співпрацюють з житловими агенціями. Ці агенції видають ваучер на житло. До процесу підключається держава з програмою цільових субсидій. І в нас би так хотілося. Але поки наша держава не може навіть допомогти з ремонтом у квартирі, що дісталося Володимиру у спадок? До кого звертатись? Кого просити? Писав в адміністрацію горсовета, в адміністрацію президента, в адміністрацію в облдержадміністрацію. Все марно. Цієї квартири у Володимира могло б і не бути, аби не допомога родичів. Житла у місті могло б вистачити на всіх дітей-сиріт за рахунок умерлої спадщини. Проте на такі помешкання полюють заздалегідь. І зовсім не в інтересах безхатченків. Місцеві органи виконавчої влади виділяють з власного бюджету додаткові кошти на ремонт приміщень, коли дитина перебуває в закладі або в сімейних формах виховання до досягнення 18-річного віку або по досягненню, коли вона закінчує навчальний заклад. Місцеві органи влади повинні забезпечити збереження даного житла. Тому, наприклад, якщо дитина постаротіла там 10, 7, 13 років, з моменту на отримання статусу, якщо за дитиною закріплено це житло, місцеві органи виконавчої влади, вони повинні забезпечити контроль за цим житлом і забезпечити, є таке формування, опікуна за житловим приміщенням. Та поки чиновники міркують у затишних кабінетах, такі як Володимир продовжують сподіватись, що гроші, які виділили з бюджету, справді підуть на вирішення їх проблем. Хочеться сподіватися, що ця конкретна проблема Володимира, ну, буде все ж таки вирішена, бо пан Ковбаса нібито підключився до неї. І, ну, можливо, таке маленьке диво все ж таки станеться завдяки нашій програмі. Втім, це, як я розумію, буде тільки тим виключенням, яке підтвердить загальне правило, адже жодного питання ось такого коштами міста, у якого, як ми знаємо, тут у нас дуже багато ми чули від наших депутатів, просто шалений профіцит, тобто гроші є, і можна було б їх, напевно, витратити на ось ці майбутні покоління, про які казав пан Павло Олександрович, нічого такого не було. І скажіть тоді, будь ласка, ось у нас представники, дуже дякую вам, що ви прийшли до нас, бо я розумію, що це проблемні питання, але дуже добре, що є кому на них відповісти. Що з цим справді робити?
Ну, завдання отримати соціальне житло, житло для дітей-сиріт, осіб з числа дітей-сиріт, це насамперед завдання місцевої влади. Но в наступному році я ще буду говорити зараз за плани. Це ще тільки плани. Планується субвенція з державного бюджету. От Руслан Сергійович Ковбаса вже озвучив на придбання дитячих будинків сімейного типу, приміщень для дитячих будинків сімейного типу. Там ще є декілька цілей, це мали групові будиночки, це будинки підтримки для дітей з інвалідністю, але ще є через соціальне житло, так зване, для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І ми маємо надію, що буде туди включено ще і житло. Не соціальне житло, а житло для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це, що це означає? Така особа буде мати право на отримання квартиру у власність. Соціальне житло – це житло на 3 роки, а квартира у власність буде отримана. Ну, це державний бюджет. Я сподіваюся, що отримання субвенції з державного бюджету буде ще додатковим стимулом для місцевих громад, для того, щоб теж звернути увагу на це питання, ну і принаймні 50 на 50 долучитися до цього питання, і черга буде значно скорочена. Дякую. Тетяна Валеріївна, будь ласка. Знаете, вопрос это очень больной. И действительно, когда дети выходят, и у нас в приемных семьях и ДБСТ, которые в городе, не все наши николаевские дети. Есть дети с области со всей. И мы понимаем, что сейчас вот двое детей из Николаевского района, мы их поставили на социальный учет квартирный в городе. Но когда они смогут получить что-то, это вопрос большой. На сегодня мы пошли другим путем. Мы стараемся сохранить немножко под, может, ремонтировать, привести в порядок то жилье, которое у детей уже есть, то есть закрепленное жилье, или у кого есть в собственности жилье, ну, наследство осталось, да, после родителей. Понятно, в каком оно состоянии, потому что дети из категории складных житевых обставин вышли. Поэтому в программу социально-экономического развития города внесены наши предложения по обследованию и проведению инвентаризации именно того жилья, которое уже у детей есть, чтобы как-то его содержать в надлежащем состоянии. Это то, что мы на сегодня вот реально уже в городе сделали. Дякую. Питають глядачі, дуже активний сьогодні зворотний зв'язок, питають глядачі, хто може стати наставником, що для цього потрібно? Наставником по закону может стать гражданин нашей страны, достигший совершеннолетия, обратившийся с заявлением в Центр социальных служб по делам семьи, детей и молодежи. Там есть такая вот памяточка, специалист выдаст, там нужно будет пройти медицинский осмотр, и пройти обучение, обязательно пройти обучение сертифицированное и получить возможность в дальнейшая процедура, ну, это уже сама процедура, стать вот, может, так, вот, любой желающий, но согласно тому, что прописано в законе и положении. Здравствуйте, Оксана, спочатку Ганна Миколаївна, будь ласка. Тоді Оксана, будь ласка. Я хотела, знаете, почему вернуться? С того бога пить. Не знаю, насколько это нужно сейчас или нет. Мне вспомнилось две истории о детях, которые один, к сожалению, стал статусным ребенком-сиротой, да, при живых родственниках. А одна девочка, сегодня позвонили родственники, может, слышали, когда была Марина, помните, Сорока, вот с этой историей, мы с Татьяной Локацкой рассказали об истории одного мальчика, у которого была трехкомнатная квартира, дедушка, опекун. И мы тогда били тревогу о том, что родственники, это родной сын, тетя, дочь этого дяди, хотят отобрать эту квартиру. Квартира в центре города, в сотке трехкомнатная. К сожалению, наши опасения подтвердились. Дедушка на сегодняшний день уже умер. Ребенок был в приюте, и из приюта он к родственникам, к своим не попал. Вот так становятся дети из благополучных семей, которого воспитывал 15 лет дедушка, он стал сиротой. И сейчас, насколько я знаю, он находится, забрали его из приюта, так как уже 9 месяцев. Приемная семья? Да.
Он попал в приемную семью, и сейчас приемная мама занимается вопросом оформления наследства, но там есть проблемные моменты, что надо получить свидетельство о рождении мамы, она была рождена в России, ну то есть, но машина она уже умерла запрещена. Это знаете, когда на ваших глазах становится ребенок, вот он был счастливый ребенок, он учился в обычной школе, с хорошим достатком, семья, дедушка бывший военный, прошел очень много, значит, стран, где он воевал, жить в центре, все иметь и в один момент при живых родственниках. Поэтому я просто кричу, наверное, будьте добрее, не то, что там к чужим, вы хотя бы своих не бросайте, не дай Боже, мой там брат двоюродный остался, да, сиротой, отдавать его в чужую семью, когда он может жить с нами, ну, это страшно. И вторая была история, также спасибо службе по делам детей, история девочка, кричащая тоже история, мне позвонили из больницы, что попал мужчина в возрасте 60 лет со сложным диагнозом менингит, а девочку забрали в приют, и, значит, дядя, родной брат этого мужчины, бился, чтобы забрать девочку обратно, потому что он собрался идти за ней в школу, то есть ребенок ушел с утра в школу, а в обед он узнает, что ребенка в школе нет, а что ее уже забрали в приют. Все это время, пока ее отец находился на лечении, я сопровождала эту семью, и сегодня, вот они позвонили буквально вечером, сказали огромное спасибо всем, кто принимал участие, отец выздоровел, девочку забрали из приюта, вот тут дядя, который с отцом не разговаривал последние полгода со своим родным братом, несмотря ни на что, узнав о болезни своего брата, кинулся и всячески хотел забрать эту девочку. Поэтому будьте внимательны, наверное, к соседям, к своим. Если есть такие дети, да, где старая дедушка один или бабушка воспитывает, очень много у нас таких, насколько я понимаю, семей, которые опекуны уже дедушки, родные, помогайте этим семьям, обращайте на них внимание и не допустить ни в коем случае, чтобы эти дети остались сиротами при живых родственниках. Дякую, Павло Александрович, будь ласка. Если можно, вернусь к наставничеству. Дело в том, что на сегодняшний день, как я уже говорил, есть законы и положения. Сейчас Министерство социальной политики утверждает программу. Она должна быть в ближайшее время утверждена. Но я хотел бы вновь обратиться к телезрителям и сказать о том, что на сегодняшний день 8 лет существовал пилотный проект в общественной организации «Одна надия», и на сегодняшний день 165 пар в Киевской области, там Умань, еще где-то, которые успешно стали наставниками, и есть уже, они уже перешли со стадии наставничества в стадию вот настоящей дружбы, поддержки в жизни. Наставничество показало, что ребенок, у которого рядом оказался взрослый человек, который помог ему и поддержал в нужный момент, эти дети сориентированы на обучение, они обучаются, эти дети, большинство из этих детей создает прекрасные собственные семьи, и не как выпускницы интернатов, в большинстве случаев 30% девочек выпускниц интернатов рожают деток и возвращают их опять в интернат. Эти девочки и мальчики, они сориентированы на то, чтобы создавать крепкие семьи, взрослые люди, ставшие наставниками в нужный момент, помогли, рассказали, объяснили, поддержали. Поэтому я хотел бы просить всех тех, кто нас сегодня слышит, чтобы вы, сегодня услышав об этом, приходите в центры социальных служб, приходите в нашу организацию общественную, мы готовы объяснить, рассказать, проконсультировать и обучить, конечно же, этому, и помогать этим детям, потому что пока мы здесь сегодня сидим, они там находятся, и их очень много, поэтому они нуждаются у вас. Дякую. До речі, Павло Олександрович приніс нам декілька роликів соціальної реклами, вони дуже коротенькі, я думаю, що зараз буде дуже доречно їх подивитися. Маєте досвід батьківства? Допоможіть знедоленій дитині. Станьте патронатними вихователями. Ви отримаєте заробітну плату, кошти на дитину і професійну підтримку спеціалістів. Подзвоніть на гарячу лінію 0800 50 40 42 і дізнайтеся подробиці. Я хочу стати справжнім чоловіком. Я навіть намагався стати кимось.
та чи є зміст у цьому всьому, якщо я наодинці зі своїми проблемами, і мені не вирішити їх самотужки. Без тебе мені ніяк не справитись. Мені потрібна твоя підтримка. Я хочу, щоб ти вірив в мене, щоб ти був поряд, навіть коли весь світ відвернеться. Допоміг зробити крок в моє майбутнє і був зі мною. Будь зі мною, мій наставник. Ось я хотів би звернутися до родини Кривих. Скажіть, у вас 9 дітей. І ви ж розуміли, яку відповідальність ви на себе берете. Яка у вас була мотивація? Просто спасти, врятувати, не знаю, частинку світу. Просто поділитися любов'ю. Я не знаю, ну, будь-що може бути, ви розповісте зараз. Але все це накладалося на шалену відповідальність. Ви ж маєте роздати себе по шматочку кожній дитині. Ось чим ви керувалися, коли ви це рішення приймали, і про кожну дитину, і про те, що у вас буде стільки дітей? Ну, хочеться сказати, що ми к этому вопросу, к этому шагу зріли довго, где-то в течение 5 лет. Вот. И, конечно, разные были и за, и против, и много страхов. Но наши друзья, которые взяли деток, они, ну, мы просто видели. Это, знаете, когда что-то вот неизвестное, не знаешь, какой ребенок тебе попадется там. Ну, как бы это, думают, лотерея. Это не так. Вот ребенок сидит перед вами, ну, это просто ангел. У него братик такой же самый. Дело в том, что когда Бог ложит на сердце желание, то я вам хочу сказать, что это не мы такие добрые. Когда хочется помочь, когда ты понимаешь, что у тебя есть и возможность, и время, и, ну, то есть все для того, чтобы сделать кому-то, протянуть руку помощи, сделать кого-то счастливым, то делайте. Я хочу сказать, что не бойтесь того, что, да, очень тяжело. Дети разные, но им так мало надо внимания, любовь. Это то, что может каждый человек, который действительно в сердце своем и в душе своей пережил вот свою семью, теплые отношения родителей своих, и может передать это другим. Дякую вам дуже. І у нас лишився тільки час на підведення підсумків. Будь ласка, Олеже Анатолійовичу. Ну, дуже важко підвести підсумки, особливо після такого емоційного виступу прийомних батьків, да і Оксани Корсак. За 22 роки роботи в службі по справах дітей я бачив усе, майже усе. Тобто і найтяжку зраду найближчих осіб для дитини, і великі подвиги. Тому я бажаю усім нам просто бути людянішими. Да? Дійсно любов, тільки любов. Коли є любов до власної дитини, до чужої дитини, то все перешкоди, все уходять в сторону. Тобто я більше нічого не хочу сказати. Дякую. Тетяна Валерійовна, будь ласка. Знаете, самое сложное, я немножко меньше в службе работаю, у меня 17 лет стажа, но и сегодня, если приходится отвозить ребенка в Центр социально-психологической реабилитации, раньше это был приют,
Потом, ну, очень хорошо на душе. Ты понимаешь, что ты поступил правильно, что ты понимаешь, что поступил по букве закона, ты понимаешь, что по-другому было нельзя. Но чувство гадкое, так скажем, потому что где-то не досмотрели, где-то не доработали, где-то вовремя не поддержали. Но когда приезжаешь в этот же центр с родителями на знакомство с детьми, потом на их выбуття, это такой праздник души. Это смотришь на этих детей, это действительно удовлетворение, ты понимаешь, что не зря мы все-таки есть, не зря мы работаем. Только за последние 2 месяца мы из центра забрали несколько малышей, из того же 5-го интерната забрали семейную группу. Так что, ну, результат есть, и хочу поблагодарить всех наших приемных родителей, родителей-воспитателей. Это большой труд, низкий вам поклон и огромное человеческое спасибо. Дякую, Павло Олександрович. Я хочу сказать в завершении о том, что наш народ украинский – это народ, который отличался всегда гостинностью и едностью. И вот на сегодняшний день наступило время вот в этом вопросе объединить все усилия – государственные власти, политики, депутаты наши дорогие, общественные организации, благотворительные фонды, религиозные организации, все люди, кто сегодня пожелает только и может сделать этот шаг, и объединившись компетентно, мудро, подходя к этому очень осторожно и четко понимая, и сегодня мы уже имеем систему и алгоритмы, как это делается, вот просто заглянуть в свое сердце и спросить себя, что я могу как предприниматель, бизнесмен, политик или просто гражданин страны сделать для этих детей. И я уверяю вас, вы найдете ответ и свое участие в этом. Дякую. Дякую, що були з нами. Дякую, що усі були такими щирими. Я розумію, що дуже важко інколи буває ділитися якимись дуже глибинними своїми почуттями. Але повірте, все, що сьогодні від вас пішло у світ, пішло в ефір, все це дуже важливо. Я бачу це по реакції наших глядачів. І я дуже сподіваюся, що після того, що сьогодні було сказано, що сьогодні обов'язково було почуто і сприйнято, з'являться нові сім'ї, з'являться нові щасливі діти. А зрештою, ну для чого ми працюємо, для чого ми взагалі живемо, якщо не для наших дітей, і якщо не для того, щоб наші діти жили у кращому світі. Дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося наступного тижня. На все добре.